Президент Росії Володимир Путін у привітанні росіяни з Днем захисника вітчизни заявив, що на бойове чергування Російській Федерації поставлено зброю, якій немає рівної у світі. Путін заявив, що не просто складається міжнародна ситуація, тому Росії загрожує розхитування системи контролю над озброєннями чи військова активність блоку НАТО, а вимоги Росії залишаються без відповіді. За його словами, Російська Федерація відкрита для прямого та чесного діалогу, але інтереси Росії та безпека її громадян безумовні, тому він далі посилюватиме армію та флот. Путін додав, що передовою технікою керують люди і важливі не лише їхні знання та підготовка, а й патріотизм. На боевое дежурство поставлено оружие, которому нет равных в мире. Будем и дальше развивать перспективные системы вооружений, включая гиперзвуковые и основанные на новых физических принципах. Расширять применение передовых цифровых технологий и элементов искусственного интеллекта.